журналу «Вітання». Наша єдина країна в світі, яка вітається «Здоровенькі були», це Україна і наша програма. Так що «Здоровенькі були», ми розпочинаємо засідання нашого гумористичного чоловічого клубу «Здоровенькі були». От, і я представляю, хто присутній у нас тут на засіданні. Це у нас дядя Сережа Сергій Парамонов, професор гумору Сергій Колядюк, юморист, рибалка, заслужений артист України Михайло Баклан, король Суржика Олександр Шкарупа, головний режисер театру «Ляльок» зі своїм підопічним, це Юрій Тарасенко, а підопічний Грицько Теревенько. Всевидяче око нашої програми, постійний оператор Ігор Грач. Ну і, звичайно, я, ведучий, автор програми, заслужений артист України Володимир Берелет. От, ну що, розпочинаємо, побігли по гуморинці. Побігли, да. Зустрічаються два кума. Один куме питає, каже: куме, а чого ви такий сумний? Та розумієте, куме, коли я хожу на рибалку, до моєї жінки ходить мій сусід. А ви не пробували ходити на рибалку? Пробував, ну і що? Тоді він ловив мою рибу. Сидять такі собі здоровенькі два куми, сидять потихеньку на лавочці, оце Гриша і Юра, сидять, коли це гоп, везуть домовину. Діди питає: хто це? Кого це повезли? А, так це он Василь Сидоренко, не пив, не курив, не гуляв. Через 20 хвилин везуть ще одну домовину. Дід питає: хто це? А, ну так це Петро Наливайко, і пив, і курив, і гуляв. О, Юрчику, всього 20 хвилин різниця, наливай. Трошки на підпитку, так, український крутелик, заходить до магазину, от, і каже: мені, моєму синові потрібен подарунок. Вибирайте. Він музику любить, от йому оцю червону трубу дайте і білу гармошку. А, будь ласка, вогнегасник вам зараз запакують, а батарею почекайте, поки разом з стіною виріжуть. На прийомі у лікаря-психіатра. Доктор, а чому у вас лежить оце тапок на столі? Та розумієте, у моїх пацієнтів стільки тараканів в голові. Сумна жіночка така приходить на сповідь до священника, каже: пане отче, дайте дозвіл на розлучення з чоловіком. А що це таке розлучення? Що це? Та ви знаєте, п'є, б'є мене, не працює ніде. Ну, каже, а що ж ти за нього заміж пішла? Та дурна була, от бачиш, а він тебе таку дурну заміж взяв. Я жінка, а не посудомийка. А я чоловік, а не банкомат. До мене дідусь підходить, каже: пане Береле, в Україні жахливе минуле і світле майбутнє. І так буде завжди. Це два кума жили, і одному десь дісталася сигара. Сидять вони з кумом на возі, їдуть, куре цей кум, а другий каже: куме, а вам не здається, що ви з цією сигарою змахуєте на придурка? А він: ой, пробачте, куме, буду змахувати в інший бік. Донечко, донечко, скільки ж можна пити? Ти вже восьмий келих вина перехиляєш. О, заперехиляєш. Сидять два, бухають і кажуть: слухай, а що таке логіка? Зараз поясню, ти бачиш, що до два чувака йде, один брудний, а інший чистий. Як ти думаєш, хто із них іде в лазню? Ти каже: брудний. Правильно, він брудний, йому треба помитися, це логіка. А ладно, а скажи, що таке діалектика? Зараз поясню, он бачиш, два чувака йде, один брудний, другий чистий. Хто із них в лазню йде? Ну, брудний. Ні, чистий. Тому що брудний він і є брудний, тому що не ходить в баню. Оце є діалектика. Ну, ладно, а скажи, що таке філософія? Філософія? Та запросто.
Ото бачиш, каже, два чувака йдуть, один брудний, другий чистий. Хто з них в лазню йде, то каже. Хто його знає? О, оце хто його знає і є філософія. Вертаюся якось пізно, ввечері вже, з дня народження. І раптом мені хтось кричить, стоять! Ну і що? Ну яке там стоять? Та я повзу ледве-ледве. Куми, оце вчора дивився жіночий бокс, таке огідне видовище. Жінки, молоді, гарні, б'ють друг друга по пиці, каже. Ну от ви бачили в своєму житті щось більш огідніше, аніж жіночий бокс? Бачив, що чоловіча художня гімнастика. Микола, я вагітна від тебе. Та ти що, Маричко, ми навіть не спали з тобою. Та я сама у шоці. Ну, а зараз, хлопці, я у нашій рубриці «Традиційний гість клубу» хочу пригадати, як до нас на програму прийшов житомирянин Стефан Яремич. Стефан Костянтинович Яременко, житомирянин. Я вітаю вас в нашій програмі. Дякую, що ви прийшли. От дивиться нашу програму. І, власне, що трапилось? Який привід? Трапилось зі мною таке. Сниться мені сон. Йду я по алеї десь. Зустрічає мене Костянтин Яновський. Раніше ми при житті з ним зустрічалися. Він був доброзичливий, допомагав мені в моїх доробках віршових, там, анекдотах, все, що я міг зробити, він завжди допомагав. А це випили по кружці пива, і він мені каже, ти повинен піти в студію. Оце у сні ви по кружці пива? У сні, у сні. І ти повинен піти в студію і розказати гумарески. Що я і зробив. І на другий день після сну я пішов в студію і з таким... З такою пропозицією, такою, так? Пропозицією. І чудово зробили. І чудово зробили. Ну, ви про себе розкажіть. Я бачу, що у вас там тільняшка виглядає. Ви в морфлоті служили? Ні, я не в морфлоті. Не в морфлоті, але душею моряк. Душею моряк. Добре, ви житомирянин, так? Житомирянин, так. І ви народилися тут чи десь в іншому місці? Я народився в Хмельницька область, Полонський район, село Котелянка. Це поруч, поруч. Поруч Житомирської області. Рядом мальовничі місця, Чорторія, Колодяжне. Там моє дитинство пройшло. Дитинство пройшло. А в Житомирі ви? А в Житомирі я з 74-го. А, 74-го року. 74-го року, так. Ну, і, власне, я так зрозумів, ну, до цього ми розмовляли з вами, що ви людина, ну, ви в усьому талановита. Ви і пишете. Ви і пишете на полотні, малюєте, тобто, пишу, так? От, ну, розкажіть, покажіть нам свої роботи, розкажіть. На полотні я пишу, пишу на полотні, от мої роботи. Це такі природа, такі пейзажі, так? Природа, пейзажі, так. Так. От, другий це... В Кмітові, в лісничестві, мостик. Ага. Ну, тобто, місточок. Показуйте нам. А і от Костянтин Яновський вам і в цьому допомагав, і в цьому підсказки якісь були. Допомагав він. Тому що він був талановита людина теж в усьому, як і ви. Допомагав, допомагав багато мені. Ага. Ну, добре, це тут трошки склеїлось. От. Хата. Так. Ага. І давно ви малюєте, давно займаєтеся самого живописом? Дитинства. Самого дитинства. Самого дитинства. І самотужки, це ніде не навчалися? Навчався, вчився, навчався заочний університет мистецтв, закінчив у Москві. Ага. І два роки училище, прикладне училище в Абрамцево. Ага. Вчився, чудово. Різьба по дереву. Чудово, і по дереву, і да. По дереву різьбяти дерево, да. О, да. Чудово. Бачите, де в цьому ми з вами трошки, колеги. Ну, добренько. От, а оця тема окрема, ну це теж чудовий. Це окрема, це так. Зимній пейзаж. Це зимній пейзаж. Це замальований. Я маю на увазі окрема тема, це так. Оця ось, так? Духовні ваші окрема роботи. Окрема тема духовна. Це я працював в святих храмах, розписи робив на стінах.
Це з якого храму? В якому це храмі? Оце Вершанськ. Оце Вершанську, так? Вершанське, так. Да. Так, ага. Вершанське. Це святі? Святі Києво-Печерські Києво-Печерські. Це Києво-Печерські, то були Почаївської лаври. А це «Тайна вечера» по Леонардо да Вінчі. А це де в який? Леонардо да Вінчі. Це на Київ я робив. На Київ робили, так? На Київ. Навіть і Київ замовлені робили. Ну, от ви мені розповідали про те, що... Ну, вам сни часто сняться, такі пророчі якось сняться, міні-сон. Да, але да. Про ці духовні роботи, вам теж приснився сон, так? Мені один раз приснився сон. Ага. Даже не один раз, декілька раз снився цей сон, повторявся. Рука з брилянтом, зелений брилянтом, вишитий ага. рукав і здорова кість, і на стіні малює, а голосу і ліка я не бачу, а на стіні малює рука і показує мені, як потрібно робити ікону. Так, от дивіться. Я після цього почав робити і з хлопцями працювати. Почали, і, да. ага, почали, да. так. Просто чудово. Так, ну а пишете, от ви, ну ви, у вас не було виставок, не були, ви не виставлялися. Для цього треба якісь кошти там, напевно. Виставлявся так, групові виставки, а персональної не було ні одної. Та. В армії я був воєнкором, ага. я в газетах печатався, в журналах, ага. Свої ага. рисунки, от. Тож писав. Віршики. Ага. А от ну, щодо того, що віршики, як у вас є свої гуморески, от що стосується теми нашої програми? Є гуморески, є вірші, є анекдоти, все є. Ага, а ну, ну давайте щось таке цікавеньке, комічне. Про екологію розкажу вам один ага. віршик. Воскресився старий дід та із того світу, подивився взад, вперід пішов шляхом битим. Глядь під ноги, та не та дорога, тверда стала, заболіли ноги, та сів собі на горбочку, сидить, спочиває. Кінь залізний за горбочка дерчить, дим пускає. Таких колись не було, бо ті траву їли, а це лихо пролетіло, то ще й насмерділо. Зупинив одна козака, держиться за вуха, пита дід, що за коняка, а сам аж замукав. Та це діду їжачок, такий мотоцикл відповів той козачок, і знову задиркав, а з-під хвоста дим пустив, та й далі пофиркав. Дід махнув на все рукою, пішов до могилок. Тьфу, не хочу дихати смердотою, іду на спочинок. Чудово. Ну, от, пане Стефане. Так. Костянтин Яновський, він у вас от, залишився в вашій пам'яті. Костянтин Яновський дуже був доброзичливий, допомагав. Так. Кожен раз і веселий, і настраював на добрі діла. Завжди просив, щоб я підійшов прижиттіше в студію. В програму цю, програму. Да, прийшов. Да. Але я чогось зайнятий був, то на заробітки їздив, то так, то сяк. І не получалося в мене піти. От українці, вічно на заробітки. Да, вічно заробітки. Ну, а ще щось. А, у вас була така подія, Приватбанк там якусь робив, якийсь конкурс, виставку якусь. Конкурс там... робив Приватбанк, це в минулому році. Ага. Була виставка пенсіонерів. Хто на що здатний? Я виліз на стіл там та розповів вірші, от. Та показав свої картини, картини так. і зайняв перше місце по області. От. Ну, получилося так, що мені дали премію. Ну, чудово, і так повеселив людей трохи. Так, а ще одна гуморесочка у вас коротенька є? Ще гуморесочка є в мене про депутатів. О. Закупили депутати у Китаї гречку, щоб позбавитись заботи, зникнуть суперечки. А Поплавський нам про сало пісню проспіває. То є щирий українець, сало прославляє. Пийте тут, нам зібров співає. На тім світі не дадуть, народ п'є, гуляє. Ще не вмерла Україна, сердючка співає, бо вона дуже вродлива, народ вимирає. Потім прийдуть китайчата з далекого сходу, повлюбляються дівчата, мінятимуть вроду, закує нам зозуленька в вишневих садочках, загуляють козачата в китайських сорочках. Отож, браття, побратими, сійте гречку в ріднім полі, щоб запахли медом ниви, та й будьте здорові.
Ну, я вам вдячний. Я вам вдячний і за те, що ви нам прочитали, і за те, що ви до нас прийшли, найголовніше. І закликаю всіх, будь ласка, заходьте до нас, пишіть нам. От наша адреса 10014, Житомир, вулиця Театральна, 7. Передача «Жарт-клуб Побрехеньки», або ж на сайт, будь ласка, на електронну пошту скидайте що-небудь від себе, або приходьте самі, електронка tvradio@ukr.net. От, ну що, ви знаєте що, пане Стефане? Так. Наприкінці нашої зустрічі нам завжди таки дарують конкретно анекдота. Анекдота, то розкажіть нам якось. Розповім вам анекдот один. От в школі вчитель питає учнів, який звір довше всіх виє? Ага. Ну, всі кажуть, той каже вовк, лисиця, корова мукає. А один хлопчик піднявся і каже вчителю, то неправильно, каже, мій дідушка довше всіх виє. А як же ж він виє? Вчитель зацікавився, каже, приведи діда в клас, завтра ми послухаємо. Привів на другий день Петрик дідуся. Дідусь високий ростом, трохи зігнутий, старенький. Став собі, думає, що ж це його тут будуть питати. А внук виліз на табуретку і каже йому на вушко, дідушка Архип, коли ви останній раз бабу Галю любили? А дід як завив, каже, коли це було? Я дякую вам, дякую за те, що ви прийшли до нас. Ось так, що ми приймаємо в гості всіх житомирян, приходьте, і гості теж, приходьте, якось прийшов до нас Стефан, пан Стефан, і ми з ним зустрілися. От, ну ми продовжуємо засідання гумористичне. Вертається чоловік додому вечором. На кухню пішов їсти, жінка йому подала їсти, він дивиться куриця, каже, ой, блін, опять ця куриця, скоро в мене пір'я почне рости. Вона каже, хорошо, буду готувати говядину, щоб рога виросли. Діду, чуєш, ти йдеш на операцію. Так, Юрчику, йду. Так її ж робитиме студент-практикант. Ну то що? А якщо він тебе заріже? Ага, йому тоді поставлять двійку. Пиво проходить до шлунку, а там горілка. Каже пиво, посунься. Горілка каже, не посунусь. Він, так, пошли вийдемо. Солдат, що це ви отам от матом ругаєтесь? А потім оцими ж руками будете хліб їсти, а? Це низький мусор. Маленька донька, ну ви знаєте, вони зараз дуже грамотні, в садіку навчаються. Приходить, каже, татко, а ти знаєш, що таке секс? Батько каже, ну розумієш, секс, червоніючи батько півгодини пояснює, що це особливі відносини чоловіка. І вона каже, татко, ти дурень, каже. Секс – це 6, а 7 – це 7. У всіх лікарні такий крик з палати. Я посланник Господа. З іншою, я нікого не відсилав. Ну, а зараз в нашій програмі рубрика, яка сподобалась, нова, наша нова рубрика, яка сподобалась багатьом, це «А у нас Ютуб». І ведучий її Вітьок. Привіт, чуваки і чувішки, з вами Вітьок, і Ютуб канає на каналі Житомир. Я знаю, що круті чуваки з передачі «Здоровенькі були» обожнюють риболовлю, і сьогодні я роблю їм презент. Ви досі не підсіли на цю тему? Беріть приклад з нас. Закидаєте вудочку, розказуєте анекдоти про риболовлю, і рибка ловиться сама по собі. Дивіться на екран. Саму круту
дитячу казочку про риболовлю. Лисичка, сестричка і вовк, пані брат. Так ось, ця казочка в сучасному варіанті по-житомирськи прямо зараз на вашому екрані. Уйдет мой лунки, говорю. Ну-ка, удочку оставь пока. Давай, давай, иди. Иди, говорю, отсюда. Иди. Так куда? Ну що, чуваки, я точно знаю, що ви вмієте ловити вареники друшлаком у каструлі. А рибку друшлаком ви вмієте ловити? Не вмієте? Мастер-клас для вас! Ти не мішки тягати, поки чувак хвалився уловом. Посмотри, ёпта мать, прикол! А! А! Богатство! А чем купил? Хам! Богатство хам я поймал. Все есть, все. Вот здесь вся рыба есть. Вот щука, вот это жерех. Рибка тишком-нишком зробила ноги. Мораль: менше тріпайся, і буде тобі щастя. Це була рубрика «А у нас Ютуб». От, сміх де. А тепер будемо сміятися. Пішов налоговий інспектор на рибалку і зловив золоту рибку. Крути її туди-сюди, не знає, що з нею робить. От золота рибка й каже: «Випусти мене, я ісполню твоє желання». Він каже: «А що це таке?» «Ну як що, от вчора мужик приходив, зловив мене, каже: "Твоє желання". Він каже: "Мільйон доларів". Я раз і зробила». «Хорошо, ну давай твоє желання». «Так, бистренько адрес цього мужика». У нас Ютуб, а у нас, діду, з тобою пісня, ретро-пісня. Давай згадаємо от таку пісню, дивись. Ти ж пригадуй, пригадуй. Добре, я напрягаю мозги. А у нас во дворі є дівчонка одна. Три бутилки вина випиває до дна. Да ні, діду, підожди, давай другу. Я знаю у красотки ні спіда, ні чесотки. Досить, діти. Та сидять два кума, випивають, знову ж таки. Один каже: "Знаєте, куми, от британські вчені встановили, що шоколад піднімає настрій". Той каже: "Та це що? Це вони, мабуть, горілки не пробували". Коли я була маленькою, то я мріяла, що за мною приїде і забере мене прекрасний принц. Тепер про це мріє мій чоловік. У Львові в кав'ярні сидять три поважних дами, прихожанки, католички. Одна каже: "От мій старший син, він вже став пастором. Його всі звуть отче". Друга каже: "Мій старший син вже став кардиналом, і його всі звуть ваше високе преосвященство". Третя мовчить, кажуть: "Ну що, нема тобі що сказати?" Каже: "Ну чому нема? Мій старший син, каже, теж гарний, 2 метри зрост, каже, голубі очі, каже, працює стриптизером. Так от, коли він скидає з себе одяг, всі кричать: "О Боже!" Приходить грузин до фотографа. Ну, той каже: "Ви готуйтеся, зараз я апаратуру тут". Ну, повернувся, там апаратуру настраюю, все. Повертається: "Йошкін кот, а цей вже лежить голий, з посмішкою лежить, дивиться на фотографа". Тут: "Що це? Як це зрозуміти? Що це таке?" "Ох, дорогой, не повіриш, весь детський фотографій потеряв, да?" Це, значить, водії каже один до одного, каже: "Кого ти найбільше боїшся за кермом?" Той каже: "Солдатів".
А ще кого? Мотоциклістів. А ще кого? П'яних. Це що, жінок не боїся? О, жінка за кермом – це п'яний солдат на мотоциклі. Це була остання гуморинка в нашій програмі. А на цьому слові – бувайте здорові!